Вітаю! На день народження Путіна Леніну в мавзолеї на грудях набили портрет Путіна. Я Олександр Преподобний, а ви дивитесь програму «Обережно. Фейк». Кремлівська пропаганда, знаєте, обожнює міф, що всі народи, які живуть навколо Росії, це русські. Тобто, ти можеш бути татарином, казахом, українцем, удмуртом, але все одно ти русський. Ну, звісно, всі, крім таджиків. Бо, знаєте, найвідомішого росіянам таджика зіграв вірменин. Шайніка, привіт! Взагалі, головна ідея російського колоніалізму – це знецінити сусідні народи та просто переплавити їх в одну болванку – русських. Нет никаких братских народов. Есть один великий русский народ. И вот это должен повторять, выучить каждый наш русский, татарский, чеченский школьник. И самое главное, каждый наш государственный деятель. В России навіть специальное державное свято є – День народной єдності. Председатель законодательного собрания Владимир Киселев отметил, что в современное время праздник обрел особый смысл. Все люди в этот день отдают дань памяти не только тем, кто не допустил порабощения нашей страны в смутное время, но и от всего сердца благодарят и восхищаются теми, кто сегодня исполняет свой воинский долг, участвует в спецоперациях. Останні роки Кремль використовує його виключно як привід для демонстрації своїх імперських комплексів та ідеологічної накачки росіян. Велика у нас родина. А ви откуда родом? Я? З Донецька. Давай я на верхній поїду, тобі жорстко карабкатися буде. Та ні, це не обов'язково. Да нічого, дорога длинна у нас, ми ж всі друг за друга. Але давайте замислимось, чи може бути в країні, яка ненавидить всі інші народи, якась народна єдність? Звісно, ні. Бо українці для них це смішні салоєди, чукчі – тупі куколди, естонці завжди гальмують, а кавказці – всі таксисти і терористи. Тільки росіяни – дартаньяни. Або, як казали в Третьому рейху, уберменш. Многие недоумевают, почему так произошло. Я вам скажу, мир зассал. Потому что мы исторические, генетические, самая сильная, самая выносливая и самая искренняя нация. И сейчас нечего пугаться, потому что всю историю нас и так недолюбливают. Нас боятся. День народної єдності – свято молоде. Це суто породження путінської доби, коли цей лжелегітимний правитель почав мріяти про відродження імперії. Свято запровадили у 2004 році і призначили на 4 листопада. День народного єдинства прямо зв'язан з одним із драматичних, судьбоносних періодів в історії нашої країни. В начале 17 века она стояла на грани утраты своего суверенитета, могла навсегда исчезнуть с карты Европы и мира. Но народ России не допустил этого. И, объединившись в рядах ополчения Минина и Пожарского, отстоял родную землю, избавился от интервентов, захватчиков і предателів. Але в цієї великодержавної гульні були конкретні цілі. Запровадити загальнонаціональне свято, тобто як аналог Дня Незалежності в інших країнах, як наша. Правда, Росії вже був свій День Незалежності. Хто не знає, Росія, до речі, однією з перших вийшла з СРСР і оголосила про свій суверенітет. Тобто, коли ватани кричать, що Україна нібито незаконно від'єдналася від Росії в 91-му році, вони забувають, що спочатку Росія від'єдналася від України. Україна вийшла із составу Совєтського Союзу незаконно. Тобто, от представте собі Союз. Ну, например, там, Соединенные Штаты Америки. Соединенные Штаты, Союз. И вот завтра Техас без каких-либо переговоров, без процедуры выхода, без возврата общего федерального имущества Соединенных Штатов Америки даже не объявляет о выходе, а де-факто как бы предпринимает действия вне Соединенных Штатов Америки.
Понятно, що це пряме нарушення закону. Путін почав будувати нову імперію. А який може бути День Незалежності в імперії? Від кого? Тому, саме тому День Незалежності перейменували в День Росії. Але це свято було незрозуміле і якесь шизофренічне, бо частина населення ностальгувала за Совком, і цей день для них був не святом, а трагедією. А інша частина тупо смажила шашлики і заливалася горілкою просто в зайвий вихідний. Саме тому на противагу і зробили День єдності. Це ще одна потужна скрепа. Знаєте, який сьогодні праздник відмічається? День єдності. А з чим він зв'язаний? Мінини пожарські. А поподробніше можна? Подробніше не можу сказати. Друга мета цього свята – продемонструвати єдність Кремля і Російської православної церкви, яка була одним з ініціаторів запровадження нового свята. Імперський цей угар та православний фанатизм сплелися в єдине таке кремлівське ціле. Вони створили оружие під покровом преподобного Серафима Саровського. Потому что по неизреченному Божьему промыслу это оружие создавалось в обители преподобного Серафима. Благодаря этой силе Россия стала независимой, свободной. И, конечно, мы должны все хранить в наших сердцах и в памяти этот замечательный подвиг наших ученых. Але ж прості росіяни просто проігнорували, і це розрекламоване дійство, на відміну від російських неонацистів, які побачили в ньому справжній потенціал. Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед! Ось так, друзі, День народної єдності став днем російських фашистів. Його сприймали як день переваги русських над іншими народами. Непогана така єдність. Ну, ви знаєте цих русських. В них всі інші народи – це ж просто наші молодші брати. Пішли на русский марш, показати, що русські люди є, і що нас не запретить, що нікому не сломить волю русского человека. І що все-таки, як-никак, ми доб'ємося справедливості, що кавказське населення отсюда свалить. Саме ці фашистські адепти і склали основу при вторгненні Росії в Україну у 2014 році. Окупація Криму наповнила День народної єдності, знаєте, новим змістом, який добре зрозуміли кожному росіянину, що піддався ейфорії Крим нашизму. Кремль подав цей, насправді, міжнародний злочин як довгоочікуване об'єднання роз'єднаного російського народу. Наш Крим, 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 наш І ось цей побідобєсний угар нарешті просто розлився по всім закуткам Московії. І в будь-якій халупі на фоні старого килима алкашня відчула нарешті себе великим народом. Лучша в мірі страна – це Росія. І відтепер День єдності став не лише локальним фашистським святом, а всеросійським фашистським днем. Віджавши День народного єдінства в неонацистів, Кремль взяв фактично курс на прискорену фашизацію режиму. 4 листопада стало днем шовіністичної пропаганди та демонстрації примарної єдності між державою, ну тобто Путіним, і російським народом. Два, три, ура, ура, ура. Відтак, День народної єдності оголосили Днем єдності всіх народів, які живуть в Росії та які, на думку Кремля, повинні жити в Росії. Свято стало офіційним у квазі-республіках Донбасу, Абхазії, Південній Осетії та Придністров'ї. По словам Артема Бобровского, кандидата исторических наук, для Донбасса День народного единства особенно символичен. Ведь главное богатство нашего края – люди. Как Россия много лет назад победила иностранных захватчиков, так и народ Донбасса в 2014 году восстал против преступного киевского режима и несправедливости. Повномасштабне вторгнення в Украину у 2022 році пропаганда змальовує як об'єднання єдиного народу, який несправедливо розділили кордонами англосакси та їхні посіпаки. На сьогоднішній день та політика, внутрішня політика, яка проводиться Службою безпеки України,
она же напрямую контролируется сегодня разведкой МИ-6. То есть в контрразведке Украины есть целое подразделение тех, кто планирует операции. И вот здесь я хочу остановиться. Смотрите, вы правильно сказали о том, что идет геноцид фактически украинского народа, русскоговорящего, в принципе, любого. И это я обращаюсь к скептикам, которые сегодня ставят под сомнение надобность проведения военной спецоперации. Але те, що виглядало таким прикольним на мапах Герасимова, та ну, в голові Путіна, звісно, виявилося для недоімперії справжньою катастрофою. Вони настільки повірили у свіже власний міф про ці квіти, караваї, що не розрахували необхідну кількість поліетиленових пакетів. Короче, ребят, то відео у мене не вмістилось, все, що хотіла сказати. Ще, хто може допомогти купити мішки для трупів? Вони дуже необхідні, я знаю, де їх брати, правда. Я зараз дороги не успію. Помогите, пожалуйста, купите от себя мішки, хто може. Вони дуже нужны. В Донецьку это дефіцит страшний. І давайте так, про яку єдність взагалі можна говорити в державі, громадян якої офіційно розподілено на сорти? Про це свідчить як специфіка проведення мобілізації в регіонах, так і структура втрат в Україні. Більше всього загиблих та скалічених мають національні республіки – Бурятія, Дагестан і Башкортостан. У Москви і Санкт-Петербурга, до речі, останні місця. Это Бурятия. Очередные похороны погибших в Украине. Этот регион с самого начала войны лидирует по количеству солдатских смертей. Всего буряты написали не менее 500 рапортов. Теперь Бурятия не только в лидерах по количеству отправленных на фронт, но и по числу отказавшихся воевать. И давайте еще раз. Яка єдність, якщо з Росії втекли сотні тисяч людей, аби уникнути мобілізації? Опозиційні громадяни вже вигадали альтернативний російський прапор, аби лише не асоціюватися з Росією та Путіним. Російський триколор уже себе дискредитував з війною в Грузії, с войной в Украине. И мы решили применять теперь такой флаг, то есть убрали красный цвет крови. И яка єдність народів, коли губернатори та керівники корпорацій формують власні армії, а до ПВК відкрито набирають рецидивістів? От ставлю питання, що об'єднує офіцера і зека? В Росії, правильно, зарплата в 200 тисяч рублів. Роботи следующие. Полгода воюєте, через полгода получаєте помилування. Плюс к этому, в течение полугода зарплата 100 тысяч рублей и 100 тысяч рублей премия, так называемые боевые. Ну і врешті, яка може бути єдність народів, коли в Росії найбільше в Європі розрив між регіонами за якістю життя і рівнем доходів? Яка народна єдність, коли єдиного народу просто немає? Коли Росія складається з таких розрізнених етнічних, релігійних та соціальних груп, які відверто, знаєте, ненавидять одне одного? От що твориться в Старгину, і от що строїть от на берегах. От на берегах. Русской рожи нет. От всі тут одної національності. Я близко тут в воду не полезу, еще как-нибудь гонорею подцепишь от этих чуток. Але ж давайте так, народна єдність, вона ж в світі існує. Ось, наприклад, в Європейському Союзі. Там народи добровільно об'єдналися, бо в них спільні соціальні, моральні принципи. Але важливо, окремо вони розвивають свою національну ідентичність у своїх суверенних державах. Французи не називають бельгійців французами через те, що половина Бельгії розмовляє французькою. За свободу та демократію, гідність та рівність, верховенства права та прав людини, миру та безпеки. А в Росії все навпаки. Соціальні норми абсолютно різні, а от національну ідентичність відбирають в першу чергу. Тому виглядає якось, знаєте, парадоксально, коли мешканець Кавказу бере собі в дружини вже третю жінку і називає себе русським. По національності? Русський. Бурятими. Я русская.
Я бурятка, діду бурята, ти теж бурятка. Не для русская. Єдине, в чому росіяни демонструють сьогодні єдність, на жаль, це небажання змінити бодай щось у власній країні. Тому більшість продовжує йти, наприклад, на смерть заради абсолютно мертвої ідеї. Ось за що буряти гинуть в Україні? Певно, відповідь на це не має навіть Будда. Какой перемирие? Если нас ненавидят, как возможно? Потому что опять то же самое начнется через некоторое время. Но если там люди уже настроены против. Ну, конечно, надо это людей, просто людям нести. Потому что русские совсем другие. И не желают им смерти. Нас же не настраивают против украинцев. Тож фейку про цю єдність Росії я поставлю лише одну гойду з 10. Якщо є в світі більш штучне державне утворення, то це точно московська колоніальна територія.